Як придумати театральний етюд? Етюд – це маленька сценка, це найпростіше завдання. Але чому так складно буває його виконати? Адже ми можемо придумувати етюди на довільну тему, вибрану нами ж, або на певну задану тему педагогом. Усі діти стикаються з проблемою того, що з'являється широкий вибір, і ми не знаємо, з чого придумати. І тоді постає питання, як вистроїти структурований етюд, що це взагалі таке і чому це так складно, якщо навіть можна взяти сценку життя і перенести її на сцену. Але чому так важко її показати? Сьогодні ми будемо розбиратися з цією темою, трішки підказок для того, щоб зрозуміліше стало, як саме має бути вибудований етюд. Отже, етюд – це маленьке життя на сцені, в основі якого лежить подія, яка кардинально змінює настрій людини на 180 градусів. Тобто в етюді є певна структура. Початок – це зав'язка, кульмінація, скажімо так, це середина етюду, це саме там відбувається ця кардинальна подія, яка змінює хід початку. І розв'язка, тобто кінець – це наше вирішення проблеми. І саме по цих трьох пунктах, на цих, скажімо, трьох таких китах повинен ґрунтуватися ваш етюд. Перед тим, як придумати етюд, наприклад, ми вибрали собі якусь тему або показуємо етюд, ситуацію з певного вашого життя, що я раджу робити найперше, адже у вас буде уже якась певна структура цього, вам просто потрібно докрутити її. І найголовніше, у вас певне емоційне відношення до цього буде. Ваша емоційна пам'ять запам'ятала весь цей настрій і цей хід подій, який з вами відбувався. Ось ми вибрали цю подію, яка знайшла в нас емоційний відгук. Тобто вона нас почала бентежити, визвала в нас певні емоції, у всіх різні, можливо, радості, можливо, суму, але ця подія кардинально відрізнялася від того, що відбувалося з нами до. Тобто, і ось серединка, ось це точка А. Що повинно відбуватися в точці А? В точці А ми повинні, як актори, забути за цю подію, яка є всередині, в точці Б, скажімо. Так, ми повинні за неї забути. Як це зробити? Як забути про подію, яку ми придумали, і знаємо вже, які емоції вона повинна викликати в нас. В точці А на початку ми повинні займатися певною дією. Ми повинні бути налаштовані на певну ціль. Що це значить? Ось, наприклад, ми сидимо і домальовуємо картину. Для нас це дуже важливо, адже ця картина піде, скажімо так, на конкурс якийсь. Після того, і коли ми виграємо цей конкурс, ми зможемо подорожувати там країнами Європи, дивитися на різні виставки, побувати на різних галереях. Тобто це наша ціль. Ми малюємо цю картину, знаючи, що можливо, а можливо навіть на 99% ви впевнені в тому, що ви виграєте цей конкурс і пізніше ви полетите. Тобто у вас є певна ціль, певний настрій, певний курс, вектор ваших дій. І ось ви настільки сконцентровані. І тут, наприклад, стається якась подія всередині, де ви не зможете, наприклад, відіслати цю картину. Відправити. І ось, наприклад, повинні були відправити до якоїсь певної години, а, скажімо, переводили годинник і
ви запізнились, тобто подача заявки цієї картини була до певного часу, ви її просрочили і далі заявки не приймаються, а картина вже готова. Як зміниться ваш настрій після того, як ви дізнаєтесь, що ваша мрія, ваша ціль, до якої ви йшли, там, малювали, скажімо так, не один день, це така трудойомка робота, в один прекрасний момент її просто не взяли, тобто просто. Ця подія викличе у вас шок, злість, наприклад. У кожного можуть бути різні емоції, роздратування, плач, сум. І саме оця подія ми поміняла початок, поміняла ваш настрій. І ми йдемо від точки А, Б. Ми прийшли в точку С, кульмінація. Як вирішити цю проблему? Чи вона вирішиться? І вирішення проблеми, ось цей кусок, це і буде ваш хід дій. Варто в кінці зазначити, як саме ви вирішили проблему. Не просто, що у вас був початок. Ви дізнались про подію, засумували, і на цьому ваша історія закінчилась. Потрібне є конфлікт, скажімо так, потрібне його вирішення. Саме вирішення для вас. Для того, щоб у вас теж знову в точці це помінялись настрій. Кульмінація подій – це завершення. Потрібно завершити цю ситуацію. Вона постійно повинна бути завершена. Або хоча б ми повинні зійти зі сцени. Хоча б так, такий відкритий фінал, нехай собі глядачі догадуються, що далі було. Але нам потрібно завершити цей кусок. Тобто, в етюді структура, ще раз повторю, така. Точка А – це початок, де ви повинні бути зайняті якоюсь дією. У вас там є чіткий план для досягнення цілі. Точка Б. Подія. Це центральна подія, яка змінює хід ваших думок, хід емоцій. Це якась подія, яка приводить вас в шок. Не знаю, це навіть якщо це радісна чи весела подія. І точка С – це вирішення цієї проблеми. Як далі, як буду діяти. Ось і все. Ось і на цих таких трьох аспектах ґрунтується етюд. І що варто зробити? Варто ці всі аспекти продумати, прописати собі. На початку етюду я зайнята такою дією, тому що, для чого я це роблю? Я хочу там потрапити на конкурс. Потрапити на конкурс, чому? Тому що хочу виграти, адже подалі я поїду туди-сюди. Точка Б. Сталася така катастрофа, переплутала час, як вирішити цю проблему. В точці С зазначте, як ви вирішуєте цю проблему. Це дуже і дуже важливо. Тоді у вас, як в актора, буде справжній первинний відгук. В точці А ви забуваєте за цю проблему, за цю подію, яка повинна статись, адже ви сконцентровані на цій дії, яка відбувається на початку. І коли ви, скажімо так, ми себе самі обманюємо, трошки забуваємо про це, ми знаходимо в собі при ході цих подій, які з нами стаються, цієї кульмінації, первинний відклик. Емоції з'являються самі собою. А ще коли емоції з'являться самі собою, коли ви візьмете ситуацію з власного життя. Тобто ви не тільки згадаєте, як там було, а будете переживати ці емоції знову і знову. Тому варто продумати свій етюд на цих трьох аспектах, забути за подію, яка є центральна, яка змінить хід вашого етюду. А як забути? Придумати початок, придумати те, чим ви будете займатися, те, що для вас буде найважливіше на початку. І, звичайно, кульмінація – вирішення вашої проблеми. Етюди – це найлегший спосіб. Можна взяти такі етюди з мінімальним, скажімо, не суперкатастрофа, просто це ті історії, ті ситуації, які вас турбують.
Тобто завжди беріть те, що вас турбує, те, що ви можете зіграти вашому віку під силу, і те, які емоції ви повинні при цьому показати. Адже актор повинен мати певні почуття, емоції, відношення до всього, що відбувається на сцені. Адже в етюд пізніше можна внести що завгодно. І кінцевого результату як такого не буде. Ми будемо показувати щось, але не зрозуміло, для чого ми це все показуємо. Тому не бійтеся. Ви можете взяти, прописати собі кілька тем, кілька ситуацій, і від тих ситуацій прописати собі різні події, рішення їх, і пізніше спробувати їх на сцені відтворити. Так вам буде легше пізніше придумати досить такі неординарні події, і головне придумувати їхні вирішення. Воно може бути комічне, воно може бути і драматичне, воно може бути трагікомічне, тобто все залежить від вашої фантазії. Але варто тренуватись, варто думати і аналізувати свій етюд. Не просто вийти показати. Як ми показуємо, наприклад, тварин, ми беремо такий малюсінький аспект. Етюд – це певна сценка. Це ось, наприклад, є п'єса, є сцена. Там все прописано. Репліки героїв, де вони знаходяться, місце, в яких відношеннях, зрозуміло, вони перебувають. Етюд – це ви автор, ви сценарист власної сценки. Її теж потрібно прописати, продумати, щоб етюд наш був, як в житті. У нас ситуації, вони інколи логічні, але переважно це логічна і послідовна дія, в якої є кінець і завершення. Тобто ця проблема не може тривати вічно, тому що у вас міняються пріоритети, акценти і так далі. Знаємо, на яких саме 3 аспектах ґрунтується етюд, придумуємо, прописуємо, показуємо, пробуємо, ще раз показуємо і доводимо етюд до певної такої логічної сценки. Всім гарного настрою! Зустрінемось на наступних наших уроках. Па-па!